Ми продовжуємо. Микола Полозов, адвокат, правозахисник. Пане Миколо, добрий ранок, добре утро. Здравствуйте. Вчера министр обороны, я, кстати, не уверен, что он до сих пор министр, но тем не менее, говорил со своим турецким коллегой, и у них вышло коммюнике, в котором прямо написано, что стороны страстно желают перемирия. Насколько страстно это желание? Или это турецкий, так, такая форма речи? Ну, мы говорим о министре обороны Российской Федерации, я правильно понимаю? Да. Ну, совершенно очевидно, что Кремль крайне желает удержать те территориальные приобретения, которые он осуществил за последние 6 месяцев, потеряв огромное количество живой силы, огромное количество техники. Именно поэтому был так скоропостижно проведен так называемый референдум. Именно поэтому так быстро была произведена эта аннексия. Новых ресурсов для наступления сейчас у Путина нет. Собственно, и мобилизация частичная, которая была объявлена, она направлена на то, чтобы направить этих мобилизованных на аннексированные территории, попытаться их удержать. Поэтому в контексте стратегии Кремля по постепенному отрезанию от Украины частей территории, да, перемирие сейчас то, что необходимо Путину. То, на что брошены силы во внешней политике, то, что заставляет использовать и политические, и дипломатические шаги. И в этом смысле Турция, ну, у Турции свой интерес. Эрдоган хочет выступать в качестве миротворца. Задача Кремля в данном случае принудить украинские власти к переговорам на вот этих невыгодных условиях текущего статус-кво с захваченным Херсоном, захваченной частью Запорожской области, и попытаться эти территориальные приобретения удержать. Поэтому и раздаются так много голосов о том, что необходимо приостановить боевые действия, прекратить огонь и вообще начать мирные переговоры. В этом смысле, если идти в этой логике, крайне удивительным выглядят прелюдия к этим переговорам или к, ну не знаю, к перемирию, которое выглядит в виде удара по детским площадкам, университету и историческому зданию Дома учителя в центре Киева. Это достаточно экстравагантно, я бы сказал. Ну, я бы сказал, что это месть. Месть Путина за испорченный праздник. Все-таки удар по мосту по Крымскому, что бы там ни произошло, да, то ли грузовик, то ли не грузовик. В общем, повреждение моста, или как это называют в российских СМИ, происшествие на мосту. Mm-hmm. Оно, конечно, омрачило празднование юбилея Путина. И да, вот таким образом он мстит, уничтожая детские площадки, уничтожая парки. Но мы видим, что качество российского вооружения, даже такого точного, как калибры, как авиационные управляемые снаряды, крайне невысоко. И вот эта вот попытка уничтожить пешеходный мост в Киеве, так называемый мост Кличко, она абсолютно не увенчалась успехом. Мало того, что и в мост не попали, так и от взрыва рядом мост устоял, и ничего страшного там не произошло. Это как раз очень символично показывает, что несмотря на большую огневую мощь, которая есть у Российской Федерации, точность оставляет желать лучшего, и вся эта деятельность – это вот такая вот месть за испорченный праздник. Я честно скажу вам, когда увидел видео вот это с моста Кличка, я грешным делом сначала порадовался, потому что мне казалось, что они наконец-то попали в эту так называемую арку дружбы народов, а на киевском жаргоне она даже в советские времена называлась ярмом, собственно. И у меня была такая тихая радость и тихая надежда, что, так сказать, российская ракета крайне символически разрушит, значит, вот это ярмо. Но, тем не менее, российская ракета разрушила кафедру русского языка в желтом корпусе университета. Это тоже такая, мне кажется, это очень
очень важная история. Но не менее важная история – это то, что вчера прокурор Международного уголовного суда Карим Хан сказал, что суд будет расследовать вот этот, вот эти массированные удары по гражданской инфраструктуре. Вот это ближе к вашей проблематике. Как думаете, почему вдруг и насколько перспективен этот кейс? Ну, безусловно, нанесение ударов по гражданской инфраструктуре являются военным преступлением. Да, в ходе боевых действий гражданская инфраструктура может пострадать, сопутствующий ущерб понести, но она не может быть легитимной целью. А мы видим, что Кремль направлял ракеты именно на объекты гражданской инфраструктуры, не на центры принятия решений, как они многократно заявляли, а это просто террор против мирных граждан, попытка их запугать. В то время как, если мы говорим, например, о том же Крымском мосту, такой мост является стратегической, законной, легитимной военной целью. Поэтому в данном случае ракетный удар России в том виде, в котором он был произведен, является военным преступлением. Это преступление относится к юрисдикции Международного уголовного суда, поэтому совершенно неудивительно, что прокурор этого суда начинает расследование по новым фактам военных преступлений, к уже имеющимся за прошедшее время, которые были совершены Российской Федерацией против Украины. Перспективы, на мой взгляд, они абсолютно ощутимые. Будет произведена процедура сбора доказательств, затем эти доказательства будут закреплены надлежащим образом процессуально. И впоследствии, когда стартует судебное разбирательство, они будут представлены суду, суд вынесет справедливое решение на их основании. Ну, Международный уголовный суд, как и его некоторые, так сказать, коллеги, славен очень длинными такими терминами своих процессов. Нет ли риска, что вот все новые и новые эпизоды российских преступлений, они завалят вот эту всю систему напрочь? Нет. Действительно, сроки большие. Это связано с необходимостью тщательно разбираться в исследуемом деле, в отличие от российских судов, которые просто проштамповывают нужные решения, не разбираясь ни в чем. Что касается сроков, то главный принцип – это неотвратимость наказания. И в конечном счете, даже если это займет время, все равно основная цель – это привлечь виновных к ответственности. Еще одна тематическая новость для вас. Генеральный прокурор России сегодня как-то так сквозь зубы осудил методы мобилизации. Это что вдруг за такая фронда на корабле? Ну, скажем так, мобилизация в России проходила, как обычно происходит все. То есть, с одной стороны, это безалаберность и разгильдяйство, с другой стороны, это известные перегибы на местах. И огромное количество случаев, когда людей, не подлежащих мобилизации, с увечьями, без ног, без глаз, так или иначе мобилизовывали. И вот эти перегибы на местах приобрели настолько гротескную форму, настолько масштабный характер, что сначала ситуацию пытались выправить пропагандисты, в том числе Маргарита Симоньян. Ну, они этих военкомов угнетали там страшно как-то. Да, да. Даже в некоторых пабликах заявлялось о том, что военкомы чуть ли не спящие агенты ЦРУ, задача которых, значит, взбудоражить население и настроить против Путина. По всей видимости, объем злоупотреблений, масштаб злоупотреблений стал таковым, что даже генеральный прокурор не смог промолчать, должен был высказаться. Но я думаю, что кого-то из наиболее ретивых военкомов переведут. Может быть, кого-то посадят за взятки, но в целом эта ситуация никоим образом кардинальным не изменит. Ну, я думаю, что в традиции российской чиновничества скорее им выкатят прайс, который они должны как бы поднять наверх для того, чтобы... Обелиться, да. Ну, так сказать, эффективное взаимодействие показать. Давайте о мобилизации, в том числе о мобилизации на оккупированных территориях. Что вы скажете, как человек, который хорошо понимает происходящее в Крыму, что происходит с мобилизацией в Крыму, в Севастополе, и откуда взялись бравурные утверждения некоего гражданина, который называет себя руководителем Крыма, о том, что Крым выполнил, перевыполнил и так далее?
Ну, что касается мобилизации на оккупированных территориях, важно понимать, что это прямое нарушение 4-й Женевской конвенции о гарантиях населения на оккупированных территориях во время войны. И это прямое военное преступление. Привлекать граждан Украины, проживающих на оккупированной территории, к мобилизации с точки зрения международного права является преступлением. Вместе с тем мы видим, что эта мобилизация в оккупированном Крыму проходит. Причем проходит тоже с определенными перегибами, которые выражаются в том, что в процентном соотношении представители одних национальностей подвергаются мобилизации больше, чем представители других. В данном случае я говорю о крымских татарах. Угу. В некоторых случаях количество мобилизуемых превышало 90%, при том, что даже в местах компактного проживания крымских татар их общее количество не превышает 60%. Это говорит о том, что российские власти используют мобилизацию как карательный инструмент, как один из методов решения крымско-татарского вопроса, который покоя не дает российским властям в силу того, что крымские татары не приняли в основной своей массе оккупацию Крыма и ее последствия. И таким образом, пытаясь мобилизовать крымско-татарских мужчин, возможно, бросив их на передовую, возможно, уничтожив таким образом, но российские власти пытаются, с одной стороны, запугать, с другой стороны, обескровить и так немногочисленный коренной народ Украины. Поэтому, по всей видимости, эта практика будет применяться и далее. Что касается заявлений Аксенова, но мы же не знаем, сколько будет продолжаться эта частичная мобилизация. Как минимум один из пунктов указа Путина засекречен. Соответственно, мы не знаем ни сроки, ни общее число, ни количество волн и так далее. Поэтому, да, может быть, на текущем этапе в Крыму закрыли показатели, которые от них требовались. Но никаких гарантий, что через неделю, две или через месяц это не повторится, и снова не начнут мобилизовывать принудительно людей, никто не даст. Ну вот в Ростове ровно вчера началась новая волна. Ну, во всяком случае, власть Ростовской области сказали о том, что они начинают новую волну мобилизации. Очень важны, мне кажется, ваши советы, какие-то рекомендации крымчанам, у которых велик риск попасть под эту мобилизацию. Мы знаем о том, и уже есть первые погибшие среди мобилизированных. Меджлис об этом заявлял. Вчера я смотрел интервью у крымского татарина, уже который попал в плен к украинским вооруженным силам. Что вы посоветуете тем людям, которые могут попасть под эту волну мобилизации? Ну, самый первый совет – попытаться уехать из Крыма. Известно, что несколько тысяч крымских татар смогли выехать за пределы Крыма, а позднее за пределы границ Российской Федерации. Например, в тот же Казахстан можно выехать по российскому паспорту, если у кого-то не оформлены украинские документы. Если не исключено, что выезд с Крыма перекроют. Такое тоже исключать нельзя. Необходимо поменять место жительства. Естественно, не брать никакие повестки, не являться под любым предлогом в военкомат. Максимальное наказание за это административный штраф от 500 до 3000 рублей по действующему законодательству. Mm-hmm. Пока никаких сведений о том, чтобы ужесточили наказание, нет. А вот эта трескотня про 10 лет, про вот эту тюрьму? Это касается тех, кто уже мобилизован, и тех, кого привезли в часть, например, в учебную часть, и в отношении которых есть приказ о зачислении в военнослужащие. Угу. Тогда это самовольное оставление службы в зависимости от количества дней отсутствия за пределами части, да, это может быть до 10 лет. Но пока человек не оказался в военкомате, никто его привлекать к уголовной ответственности не может. Единственное, если речь идет не о мобилизуемых, а о тех, кто подлежит воинской службе по призыву от 18 до 27 лет, не состоящих в запасе. Вот если они взяли повестку, расписались, но не явились в военкомат, предусмотрена ответственность уголовная, но небольшой тяжести, до 2 лет лишения свободы. Поэтому единственный совет – любыми способами не брать повестки, не являться в военкоматы. Если у кого-то есть законные отсрочки, лучше отправлять почтой, лучше отправлять человека с доверенностью. Самим идти разбираться не нужно, потому что люди приходят в военкомат разбираться, их тут же оформляют, отправляют, ну а дальше говорят, ну, разбирайтесь потом.
Вот. Не приближаться к военкоматам, не брать повестки. У ваших коллег из Крыма, адвоката в том числе, уже наработана некая практика в таких делах? Ну, что касается крымских адвокатов, то они на протяжении длительного времени работают по делам политзаключенных. Что касается новых обращений, то да, к ним обращаются люди в связи с мобилизацией, они оказывают необходимую посильную помощь. Но опять-таки главный совет – не вступать ни в какие отношения с властями. То есть максимально скрываться – это позволит сберечь жизнь и здоровье. Не могу вас не спросить вот о каком. Я вчера прочитал обращение антивоенного комитета России, там и к правительствам других стран, и к Соединенным Штатам, и помощь Украине, и осуждение, значит, бандитов, и языка силы. Что вы скажете вот о вот этой части, так сказать, антивоенной деятельности российской оппозиции, российской эмиграции, если хотите? Ну, в данном случае стоять в стороне и молчать неправильно. Действительно важно в текущий момент публично объявить свою позицию. Естественно, важно в данный момент публично поддержать Украину. Я считаю, что пока существует путинский режим в его нынешней конфигурации, пока существует путинский рейх, война все равно будет продолжаться. И в этой войне нельзя занимать половинчатую позицию, быть и в одном окопе, и в другом. Кто-то на стороне зла, кто-то на стороне добра. И каждый должен сделать свой осознанный выбор. В Гааге наконец-то судят одного из ключевых людей в геноциде в Руанде, некоего Фелисиена Кабугу. Что вы можете сказать вот здесь, на телевидении, о перспективах российских пропагандистов? Ну, в том числе мы даже, кстати, можем и Штрайхера вспомнить в Нюрнберге. Как вы думаете, как правоприменение будет происходить в их случае? Ну, опять-таки, если мы говорим о геноциде в Руанде, прошло 25 лет, и тем не менее подсудимый все равно находится на скамье перед судом. Это как раз к тому тезису, что я говорил о неотвратимости наказания. Естественно, те люди, которые принимали активное участие в разжигании войны, те люди, которые принимали активное участие в расчеловечивании украинцев, все эти Киселевы, Соловьевы, Скобеевы и прочие, безусловно, являются военными преступниками. Безусловно, они должны предстать перед трибуналом, и я убежден, рано или поздно мы их увидим на скамье подсудимых. Спасибо, Николай. Це Чорноморка, це у полі зору, а ми побачимося вже завтра. Дякую. Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Вітаю вас. Перший гість сьогодні – Денис Попович, військовий експерт. Пане Денисе, радий вас вітати. Доброго ранку. Зараз люди, ну, принаймні в моєму фейсбуці, в якомусь там глобальній комунікації, розділилися на дві такі, не знаю, на дві частини. Вони не сваряться між собою, але на дві частини. Перші кажуть, що ну все, тепер нас будуть от це забивати в 16 століття, як кажуть російські пропагандисти. Інші кажуть, що це була разова акція, ракет більше немає, взагалі, типа, можна не турбуватися на цю тему. Ви до якої з цих груп належите? До середньої, якщо можна так сказати. Тобто, 16 століття не заб'ють, але продовжувати будуть. Тому що в цьому полягає, скажімо так, їхня тактика на сьогоднішній день, яка означає, що вони будуть намагатися знищувати критичну інфраструктуру для того, щоб, скажімо так, примусити нас повпливати на власний уряд, на власного президента Володимира Зеленського, для того, щоб він якнайскоріше сів за стіл перемовин і сприйняв ті пропозиції, ті умови, які висуває російське керівництво щодо припинення вогню та недосягнення перемир'я. В цьому полягає їхня тактика терору, яка буде по можливості продовжувати. Ракети в них є, ракетних, можливо, сучасних небагато, але радянські ракети в них ще є для того, щоб спробувати далі знищувати теплоелектростанції, підстанції і так далі.
Чому вони вирішили, з вашої точки зору, що якщо українців бомбити, вони підуть здаватися? Ну, тобто, я не так навіть сформулюю. Які підстави думати за останні кілька місяців хоча би у людей, які ухвалюють рішення в Росії, для того, щоб думати, що коли українців обстрілювати, українці йдуть здаватися? Ну, якщо поставити на їхнє місце, нас на їхнє місце, то можна там передбачити, подумати, там, скажімо так, пофантазувати щодо того, що якщо, скажімо, десь у грудні, так, ну, навіть в листопаді, коли вже буде дуже холодно, і буде необхідність пускати опалення, і це опалення в квартирах, воно не буде сягати більш ніж там 16-17 градусів тепла, а плюс до цього ще відключити електрику, і неможливо буде там включити обігрівачі, і тут і холод, і темрява, і все таке інше. І ці люди будуть розуміти, що це пов'язане з війною, і можуть це припинити, якщо припинити війну, то, можливо, така логіка в їхніх мізках і існує. От може так, таким чином побудувати оці міркування. Тобто те, що вони, як кажуть військові, готувалися до цієї акції ще задовго до диверсії на Кримському мосту, свідчить про те, що це така цілеспрямована акція, а в жодному випадку не помста там, ну як от знову ж таки розказували, ну і власне сам Путін казав, що ми от це от, к нахтю. Ну помста, це, знаєте, це такий найлегший варіант от визначення причин цієї акції. І так вони насправді до цього готувалися. Я навіть чув, що десь у вересні були плани вдарити по критичній інфраструктурі. Ну, власне, вони цим займалися ще в вересні. Давайте ми згадаємо Кривий Ріг, так, можу згадати Кривий Ріг, коли там вони вразили плотину. Ага. Шлюз, так, і вода там пішла по Інгульцю і підтопила. Ну, в Кременчуці вони, в Харкові і в Кременчуці вони били по ТЕЦ. В Кременчуці, так, задавалися удари. Тому це не є прямою помстою за цю історію з Кримським мостом. Тим більше, що це треба ще й посперечатися, хто насправді його взірвав. Сьогодні зранку російські пропагандисти повідомили, що відомо, хто генерал Буданов, Іван Іванович, і там ще кілька людей з Вірменії, і з Росії, і два українці. Ну, я скажу, що це, скажімо так, найлегший варіант там, в цьому звинуватити Україну і сказати, що це помста через Кримський міст. Ні, я думаю, що воно і раніше було. І раніше вони планували вражати інфраструктуру, вони це і робили з різним ступенем успішності, як каже, так. А зараз, ну, нас там звинуватили і щодо Турецького потоку. Я думаю, що скоро буде звинувачення щодо знищення і північних потоків і так далі. Путін так і сказав, що і турецькі, і північні, і все на світі. Мене не зовсім, так сказати, зрозуміло, як в переліку цілей для російських ракет між ТЕЦ-6 і що там ще у нас було, потрапив скляний цей міст нещасний і жовтий корпус університету Шевченка. Ну, тобто, я в червоному учився, у мене немає особливих сантиментів до жовтого корпусу, але чим кафедра російської мови завинила перед військово-космічними силами російської армії? Ну, я взагалі в іншому вузі навчався, ні в університеті Шевченка. І цей вуз поки що, на щастя, не потрапив під вплив військово-космічних сил Російської Федерації. На мій погляд, це промах. А от по яким, скажімо так, пунктам вони промахнулися, ну це я вже, вибачте, не буду казати. На мій погляд, це промах. І про це свідчить потрапляння в скляне місто. Навіть не в скляне місто вони потрапили, вони там потрапили нижче по алеї, там була воронка. Ну, тобто вони що, музей води хотіли зруйнувати? Арку Дружби Народів? Це ж не те, що вони ж кричать, що їхні ракети летять з точністю до 20 сантиметрів. Я бачив цю історію, що 20 сантиметрів летить у них ракета. Чому вона прилетіла туди, куди вона прилетіла? Не летять вони з такою точністю, ми це бачимо. Чудово ми це бачимо, яка у них є точність, тому я думаю, це був промах.
Але по яких, скажімо так, об'єктах вона насправді цілилася, ви мені дозвольте в прямому ефірі не казати. Окей. Потім зізвонимось, розкажете. Як ви оцінюєте те, що російські пропагандисти і ці воєнні кореспонденти, ну оці всі навіжені, прив'язують ці обстріли мирних українських міст з зміною в керівництві операції. Ну, тобто не глобальною зміною навіть в керівництві російським військом. Як ви ставитеся до цього культу Суровікіна, який раптом виріс, значить, в російському медіапросторі? Ну, цілком можливо, що це, скажімо так, це пов'язання має певний сенс, тому що Суровікін, він відомий як людина, яка намагалася бомбардувати сирійські міста. Тобто його, скажімо так, тактика, його стиль ведення війни, він якраз полягає в тому, щоб здійснювати бомбардування мирних об'єктів. Ну, здається, він в Маріуполі. Ну, і в Маріуполі, і в Алеппо. Ну, тобто і в Сирії, Алеппо взагалі вбомбили там повністю щебінь. В Маріуполі там пам'ятаємо ці жахливі історії щодо бомбардування театру, де перебували діти і цивільні, там трьохтонну бомбу туди скинув. Так само він пропонував бомбардувати Азовсталь, коли там була оборона. Це, в принципі, його стиль, і це, я думаю, дає підстави зет-пропагандистам казати, що це саме Суровікін, таким от чином він запропонував створювати терор мирного населення в Україні. Ну, а далі цю логіку ми забудували. Чому воно для них актуально може здаватися? Якщо ми з вами відмовляємося від дискусії про якість російських ракет, ну, принаймні, про рівень їхньої точності, то що ми можемо з вами сказати про якість нашої протиповітряної оборони? Залужний написав про те, що, я спробую зацитувати, що ми воюємо старими радянськими ракетами, які теж в дефіциті. І, ну, ми з вами не відмовляємося від дискусії щодо якості і точності російських ракет. Ми просто кажемо вам, що ми не будемо казати, коли вони цілилися в Києві. Ага. Ну, от. А відповідно про точність цих ракет можна казати дуже багато. І дуже багато є версій, чому вони таким чином потрапляють туди, куди треба. Тобто від цієї дискусії загалом ми з вами не відмовляємося. А щодо висловів Залужного, то так, зараз основою української системи ППО є зенітно-ракетний комплекс радянського виробництва. Це передусім «Буком-1». І це різні модифікації С-300. І насправді ми зараз змушені працювати цими комплексами. І так, певні ракети до певних систем протиповітряних, вони в Україні не вироблялися. І насправді так, є певний ресурс, яким ми, скажімо так, змушені користуватися. Я думаю, що стосовно майстерності наших військових ППО, вона на рівні. Тому що так чи інакше значна кількість ракет була збита, якби не ця бойова робота, я думаю, що наслідки були б значно страшнішими, ніж вони є насправді. Коли говорять про якість російських ракет, я бачив таку цифру, американці викотили про те, що там дуже значний відсоток цих ракет в принципі десь летить кудись невідомо куди. Наскільки це правда? Наскільки це підтверджується? От у вас є уявлення, який відсоток російських ракет, які злетіли в напрямку України, українських цілей, вони в принципі полетіли невідомо куди. І не тому, що їх збили чи там якось відхилили, значить, українські ППО? Ну, якщо вони злетіли в Росії і полетіли невідомо куди, то вони невідомо куди полетіли вже в Росії. Ага. Тут підрахувати тут неможливо. Я взагалі сьогодні чув цифру, що, зокрема, в понеділок 84 ракети долетіли до України, половину з них збили, а насправді запустили більш ніж 150. Ну, от я, власне, про це і кажу. Тобто, майже половина, в принципі, не долетіла ні до українських цілей, ні до українських ППО. Ну, тобто, це проблема. Тут як взагалі працює ця система? Перед тим, як ракета запускається з якогось носія, то відбувається сканування системи щодо їхньої, ну, щодо справності. Якщо справності немає, тоді просто не відбувається запуск. Якщо система просканувала і запуск відбувся, то щось трапилося вже в повітряному просторі. Або вона самознищилася, або кудись вона впала, або там кудись вона не туди полетіла. Тут неможливо насправді
неможливо насправді, сидячи в Україні, зрозуміти та збагнути, що з нею сталося в повітряному просторі Російської Федерації. Але це цілком можуть бачити, наприклад, американці. Ну, якщо ми маємо доступ до супутникових систем, і ми відслідковуємо запуск ракет в принципі, то таке теоретично можна побачити. Ота бавовна, яка час від часу виникає, чи то в Білгороді, чи то в Курську, чи то в окупованому Криму, чи не є це, можливо, результатом оцих, значить, криворукості російських ракетчиків? Цілком можливо, я чув про випадки, коли певні ракети, ну, зокрема, там більш-менш новий «Іскандер» навіть, вони після запуску падали на території Білгорода. Тобто вони запускалися з району Білгорода, тоді ще летіли на Харків. Був період, коли доволі суттєво обстрілювався Харків до того, як ми не відкинули війська до кордону російські. То були випадки, коли «Іскандери», це вже більш-менш нові ракети, вони злітали і падали на території Білгороду, таким чином спричинюючи певні проблеми для місцевого населення. Учора весь український Фейсбук святкував передачу Україні першого комплексу протиповітряної протиракетної оборони «Іріс» німецького виробництва. Що ви скажете про якість тих зенітних інструментів, тієї зенітної зброї, яку нам надають наші партнери «Іріс», там «Насамс», може «Петріот» колись? Ну, щодо «Іріса», тут важко щось сказати, тому що, наскільки мені відомо, його немає навіть на озброєнні Бундесверу. Тобто його спеціально для нас будували, спеціального для нас виготовили і спеціального для нас переправили. Тобто його справжні бойові можливості покаже лише його бойове використання на теренах України, яке, я думаю, є неминучим. Ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Тому подивимося, яким чином він буде працювати. А щодо «Насамсу», то найкращою рекомендацією є те, що він охороняє Вашингтон і, зокрема, прикриває Білий Дім. Так само ми з вами подивимося, як він працює, коли він опиниться на території України. Наскільки я знаю, поки що його нема. Гепарди німецькі, наскільки вони схожі на шилки, ну і ось на от таке якесь? Ну, я тут боюся з вами, боюсь сказати якусь дурницю, як кажуть. Здається, шилка, ну, не буду казати. Ну, гепард, він має доволі суттєву, серйозну систему управління вогнем. Ага. Доволі точну. Угу. Яка за певних обставин дозволяє збивати навіть безпілот. Тут треба розуміти, які саме гепарди нам дали. Угу. Точно. Але система управління вогнем цієї зенітної установки, вона, в принципі, дозволяє збивати гепарди. Ну, може навіть і крилаті ракети. Ми бачимо, що крилаті ракети може збивати навіть з ПЗРК. Угу. Було дуже цікаве відео. А артилерійська система, вона принципово здатна збивати крилаті ракети. Ясна річ, якщо вона має відповідну систему управління, систему керування вогнем. Тому я думаю, що гепард нам стане в нагоді, якщо вже не стає в нагоді, от саме в цьому сенсі. А чим тоді ми збиваємо всі ці іранські мотопеди, якщо не секрет? Ну, тут багато є можливостей. Вони збиваються звичайним засобом ППО. Тут, тобто умовним буком по ньому ж стріляти, мабуть, безсмислено, чи як? Ну, буком, мабуть, дорого, але ОСА, якраз оці от артилерійські системи, можливо, ПЗРК, якщо ясна річ, що зможе захопити світлову пляму цього мопеду, от, цілком здатно його збити. Тобто тут нічого, він не являє собою таку, знаєте, ціль, яку неможливо збити або неможливо виявити. Проблема у виявленні, проблема в реакції. Тобто, це така ціль, що звичайні зенітки такому її збиває. Наскільки ту кількість гомерично 2400, про які вчора згадав президент Зеленський, наскільки це реалістично? Скільки мають іранці виробляти цих безпілотників? І чи здатні вони на це, і чи здатна російська армія якось це оперувати там такими кількостями? 2400. Ну, немає підстав нам не довіряти даним президента Володимира Зеленського, який вчора сказав про 1400 одиниць, які Росія придбала у Ірану цих шахідів. Але тут дуже важливо знати, за який період.
навряд чи ми чули про 4 рейси авіаційні, можливо, з цими безпілотниками, які прибули до Росії. Ну, з того, що я бачив візуально, 4 рейси, ну це вони привезли, ну 100 штук, не знаю, скільки. Ну 100, там. Ну може 200, з них ми десь біля 40 збили. Да. Ми бачимо, що якусь кількість вони перевозять до Білорусі. Ну, тобто, якщо з цими ще машинами, з яких вони запускають? Ну, ми не знаємо точно, звідки вони запускають їх. Ну, от, цілком можливо, що є можливість оборудувати їх, значить, облаштувати і на російські автомобілі, на російські фури. Ну, тут, ми знаєте, це з області здогадок. Ми не бачимо, яким чином вони запускають. Ну, давайте ми будемо орієнтуватися, ну, особисто для нас, ну, скажімо, 300. Скільки вони вже є. Ну, от, там колись представники повітряного командування повітряних сил казали, що йде рахунок на сотні. Ну, якщо сотні, це не 100 і не 200, ну, скажімо, 300. Третину ми вже збили. От. А от 2400, от, як казав президент, то вже питання до іранської системи військово-промислового комплексу, які він має можливості. На жаль, даних істинних немає, тому що Іран, ми чудово знаємо, що він так само під санкціями. І це доволі закрита країна, яка не ділиться своїми можливостями щодо виготовлення зброї. Зрештою, ці безпілотники іранські, які доволі гучні з точки зору якихось своїх результатів, наскільки вони справді ефективні? Скільки там у них бойова частина? Ну там 40 кілограмів вже, здається. Ну це десь як важкий артилерійський снаряд. Ну тобто 152-й снаряд прилетів, да, умовно кажучи? Ну, можна порівняти з ефективністю снаряду 152. Ну, це відчутна історія, насправді. Це відчутно. Відчутно, да? Це відчутно. Що є у нас, чим відповісти нам з точки зору безпілотників або ракет полю боя? Ну, найдальше у нас система – це точка У, 120 кілометрів з потрібним. Найбільш точна і найбільш така відома нам – це «Хаймерс». Але те, що ми знаємо, це 84 кілометри. Не будемо з вами гадати щодо наявності у нас більш точних і більш дальних систем. Це, знаєте, з точки зору здогадок. От беремо, що найбільш дальнобійна – це точка У, і найбільш точна і найбільш технологічна – у нас це «Хаймерс». Можливо, що залишилося від «Ольхи». Від «Ольхи»? А да. Цей «Ольха». А «Ескалібури»? Вони ж теж летять далеко. «Ескалібури» – це артилерійський снаряд, там десь 40 плюс. Ага. 40 плюс. 40 плюс. Тоді вже зовсім геть останнє питання. А в Новофедорівку прилетіло що? Бо нічого з того, про що ми щойно з вами розмовляли, туди долетіти не могло. І причому ми ж з вами знаємо, що туди прилетіло не одне щось, а принаймні три щось прилетіло. Постає питання, чи є у нас щось таке, що літає аж Новофедорівку, тобто це, ну, принаймні 250 виходить, щось таке. Знаєте, досі зараз хоча було визнання про те, що це саме ми завдали удару про Новофедорівці, це у відомій статті Залужного і Забродського, там було пряме визнання, що це саме ми завдали удар по Новофедорівці. Не було жодних, скажімо так, підтверджень, чим саме це було зроблено. Тому все це із області версій, я кажу. Ага. Мені особисто подобається одна версія. От, вона не має жодних підтверджень, вона не має там жодних якихось теоретичних чи практичних, скажімо так, підстав, але це лише версія. Я дуже люблю казати, що це було зроблено за допомогою повітряної версії ракети «Нептун». Повітряна версія ракети «Нептун». Ага, ну, сухопутно-повітряна. Ага. Ні. Є сухопутна версія, яка протикорабельна, яка вже взята на озброєння, і вона існувала у вигляді досвідного зразка. А були плани щодо створення морської версії катерів, того, що немає, і повітряної версії, яка розміщувалася на бомбардувальниках Су-24. Це відкрита інформація. Тому можна допустити, що якимось чином вдалося допилити повітряну версію, розмістити її на літаку, і таким чином завдати цього удару. А там 300 плюс кілометрів, це цілком можливо, що... А з висоти нормально летить, так? Да? Так. Це моя версія, особисто моя. Я, коли ми ставили таке питання, я на нього таким чином відповідаю. Ну, але принаймні за спробу дякую. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Це «Чорноморка», і за кілька хвилин буде наступний гість.